Параграф 25 Культура українських земель у другій половині 14-15 століть Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь, як розвивалася культура українських земель і якими були її особливості в другій половині 14-15 століть. Які визначні пам'ятки архітектури та образотворчого мистецтва тієї доби збереглися до нашого часу, чому серед архітектурних споруд тієї доби переважають замки і фортеці? Особливості розвитку культури українських земель у другій половині 14 15 століть. Культура українських земель у другій половині 14 15 століть розвивалася в суперечливих умовах. У цей період українські землі потрапили під владу інших держав Польщі, Угорщини, Литви, Османської імперії та Московської держави. У кожній із них умови розвитку культури були різними. До позитивних наслідків цього процесу можна віднести те, що культура українських земель стала відкритою для зовнішнього впливу. Так, через Польщу сюди проникли ідеї гуманізму та відродження. Проте українська культура не запозичувала якісь ідеї повністю, а поєднувала різні елементи культурних впливів на основі спадщини Русі України. У результаті створювалися справжні шедеври світового рівня, що мали чітко визначене національне забарвлення. Також українці, у яких не було власної вищої школи, отримали можливість навчатися в різних європейських університетах, долучаючись до загальноєвропейського культурно-освітнього розвитку. У другій половині 14-15 століть католицька церква почала активно розширювати свій вплив, особливо в Галичині та на Поділлі. Православна церква, що втрачала підтримку держави, могла спертися лише на населення. Крім того, через Україну проходила межа між християнською і мусульманською цивілізаціями, що теж впливало на культурні процеси. Руйнівними для українських культурних надбань були набіги татар і турків, які знищували архітектурні пам'ятки, книги, а головне людей, що їх створювали. Водночас, небезпека і завзята боротьба спонукали митців на творчість. Одосконалювалися оборонні споруди, розвивалося військове мистецтво, з'являлися літературні твори, народні думи і пісні. Таким чином, навіть за загальних несприятливих умов відбувався процес становлення та розвитку української культури, яка дедалі більше набувала рис самобутності. Освіта Юрій Дрогобич у 14-15 століттях на українських землях продовжувала розвиватися освіта, яка, спираючись на руську традицію, активно запозичувала західноєвропейський досвід. У цей період учителями залишалося духовенство, яке навчало дітей при церквах, монастирях і єпископських палатах. Заможні люди наймали дяків для домашнього навчання. Богослужибні книги, особливо псалтир, книга релігійних пісень і молитов, використовувалися як підручники. Дітей навчали читання, письма і церковного співу. Подальшу освіту за бажанням здобували самостійно, насамперед вивчали грецьку та латинську мови. Із 14 століття, за відсутності власних вищих навчальних закладів, українці здобували освіту в таких європейських університетах. Краківському у 15-16 століттях його закінчили 800 вихідців з українських земель Паризькому, Падуанському, Болонському і Гейдельберському, та Праському та інших. У цей період помітно активізувалася діяльність українських учених. Найвизначнішими серед них був учений астроном, астролог, перший із відомих докторів медицини, філософії, ректор Болонського університету Юрій Дрогобич. Юрій Другобич Котермак, був автором першої друкованої книги прогностична оцінка поточного 1483 року, обсягом у 10 сторінок, що являє собою астрологічний прогноз, на 1483 рік, написав сім трактатів, ряд віршованих промов і послань до папи римського. Усі вони були написані латиною, але незмінним залишався підпис автора Юрій Із Другобича Русен. Література літописання. Початок книгодрукування. У 14-15 століттях книги, як і раніше, були рукописними. Прикметною рисою книг цього періоду було те, що жива народна мова почала відігравати значно більшу роль. Основним центром книгописання залишався Київ. Помітною стала світська література. Із світських творів найбільш відомий збірник із Марахт 14-15 століття. Він містить близько 100 повчань на різну тематику про книжну мудрість, повагу до вчителів, багатство і бідність, доброчинність і грехи тощо. Найвідомішими книгами церковної літератури цього періоду є київський псалтир», 1397 рік із чудовими мініатюрами та збірка житті святих чи Мінеє в редакції 1489 року, що була створена на західноукраїнських землях. У ній простежується вплив народної мови, Продовжувалися на українських землях і традиції літописання. До старих центрів додалися нові Холм, Луцьк, Кам'янець, Острог, Львів та інші. Найвизначнішими літописами того часу були короткий Київський літопис, що розповідає про події 1491-1515 років і литовські або західноруські літописи відомі в багатьох редакціях. Від середини 15 століття після винаходу Йоганна Гутенберга в Європі поширилося книгодрукування. На українські землі почали потрапляти друковані книги латинською мовою із друкарень німецьких міст. Наприкінці 15 століття почалося друкування книг церковнослов'янською мовою. Першим друкарем був німець Швайпольд. Фіоль, який у 1491 році в Кракові надрукував Кирилицею чотири книги для церковної служби в православних церквах, Октоїх, ЧАСОСЛОВ, тріодь пісна, тріодь світна. У 1517-1519 роках білоруський вчений Франциск Скорина надрукував кирилицею в празі Псалтир і Біблію. Вони мали значне поширення на українських землях навіть у рукописних копіях. Усна народна творчість усна народна творчість продовжувала розвиватися на основі давніх традицій, що сягають часів Русі України та Галицько-Волинської держави. Найбільшого поширення набула обрядова поезія, яка була тісно пов'язана з народним побутом і несла в собі магічні культові мотиви. Незважаючи на переслідування з боку церкви, зберігалися давні дохристиянські обряди, наприклад, святкування Івана Купала. Особливо життєствердним були обряди новорічного циклу. Колядування і щедрування. Крім того, популярними залишалися веснянки, русальні пісні та обряди. Проте в давніх сюжетах почали з'являтися нові герої та відбивалися тогочасні події. У 15 столітті зародилася епічна поезія, історичні пісні, балади та думи. Історичні пісні прословляли боротьбу героїв із набігами татар і турків. Думи стали новим оригінальним жанром усної народної творчості. Вони виникли в козацькому середовищі. Головна ідея дум любов до батьківщини та необхідність її захисту. Їх виконували під музичний супровід на кобзі або бандурі. Думи мали своєрідну поетичну мову. До найстаріших творів цього жанру належать плач невільників Маруся Богославка, втеча трьох братів з міста Азова та інші. Думи є важливим історичним джерелом, адже нерідко вони з точністю відображають події минулого. Архітектура і містобудування у 14-15 століттях змінився зовнішній вигляд міст на українських землях. І чим далі на захід, тим більше вони набували західноєвропейських рис. Це було пов'язано з тим, що значну частину населення цих міст становили переселенці з країн Європи. Іншим чинником стало поширення Магдебурзького права. Відповідно до його норм, у центральній частині міста розташовувалася, як правило, прямокутна торговельна ринкова площа. Її периметр щільно забудовували. Тут були ратуша, торговельні лавки, міські ваги, майстерні, ремісників і житлові будинки. Фасади мурованих будинків могли містити в ряд лише три вікна. Якщо господар бажав більше, то йому доводилося виплачувати величезну суму до скарбниці міста. У містах формувалася прямокутна мережа вулиць, із яких головні вели до ринкової площі. Поряд із площею були розташовані головні храми, кафедральні собори. Постійна воєнна небезпека зумовлювала активне будівництво оборонних споруд. Так споруджувалися дерев'яні замки в Києві, Житомирі, Вінниці, Черкасах тощо. Вогнепальна зброя і нові способи введення воєнних дій спричинили необхідність будувати укріплення з каменю або цегли. У цей час такі оборонні споруди були зведені в Луцьку, Львові, Хотині, Кременці, Кам'янці-Подільському, Олеську, Білгороді Дністровському та інших містах. Від початку 15 століття, внаслідок постійних нападів татар, оборонне будівництво стало провідним. Найгустіша мережа замків постала на Поділлі та Волині. У будівництві храмів і монастирів також з'явилася тенденція зводити їх одночасно як культові та оборонні споруди, оточуючи міцними стінами. До найбільш досконалих належить церква покрову в селі Сутківці. Навколо монастирів теж будували кам'яні стіни, перетворюючи їх на фортеці. Під впливом західноєвропейської архітектури готика Ренесанс споруджували католицькі костьоли, кафедральні у Львові і Кам'янці Подільському, святого Миколая в Рогатині, святого Варфоломія в Дрогобичі тощо. Образотворче мистецтво. В образотворчому мистецтві цієї доби сформувалося нове явище. Митці відходили від традиційних візантійських канонів іконопису, намагаючись передати реальні почуття людини. Майстри почали опановувати техніку світло-тіньового моделювання, що свідчило про вплив західноєвропейського гуманізму, як і раніше живопис широко представлений фресками та іконами, книжковими мініатюрами. Найбільш відомими є фрескові розписи Каплиці в Горянах під Ужгородом, фрески благовіщення, таємна вечеря, «Дари волхвів», втеча до Єгипту, свята Катерина, Вірменської церкви у Львові, Бакоцького монастиря на Поділі. Відомі також розписи українськими майстрами храмів і палаців у Польщі. На відміну від попередніх часів, збереглися імена багатьох тогочасних майстрів розпису. Гайль і Тимофій Дробиш із Перемишля, Іоан, Андрій Русин, Максим Воробій зі Львова, Герман із Самбора та інші. У писанні ікон продовжували розвиватися три центри Київ, Волинь та Львів, ікони, як і фрески набували нових рис під впливом ідей гуманізму та відродження. В іконах також з'явилися зображення рослин, архітектурного оточення предметів побуту. Із XV століття стали популярними ікони намальовані на дошках. Кожна школа іконопису мала свої риси. Київська школа намагалася дотримуватися візантійських канонів. Львівська школа перебувала під впливом західноєвропейського мистецтва, а Волинська школа мала стійкі народні традиції. Одним із кращих зразків іконопису є ікона Богородиці Одигітрії із села Красів Львівська область. У 14-15 століттях із розвитком рукописних книг продовжилися традиції книжкової мініатюри. Найбільш яскраво книжкова мініатюра тієї доби представлена в Київському псалтері 1397 року, де вміщено 301 ілюстрація. Майстерні ілюстрації містять також Київське Євангеліє 1393 рік, Луцьке Євангеліє, 16 століття тощо. Запам'ятайте дати 14-15 століття масове замкове будівництво. 1397 рік створення Київського псалтиря. 1450-1494 роки життя та діяльність Юрія Дрогобича Котермака. 1483 рік видання в Римі першої друкованої книги українського автора Юрія Дрогобича Котермака, прогностична оцінка поточного 1483 року. 1491 рік книгодрукування церковно слов'янською мовою Швайпольтом Фіолем, книг октоїх і часослов.